Це дуже тяжко. Я плакала, мені було погано з серцем. Мама, глядячи на це, каже: дитино, ти себе загониш. Каже. Кажу, мам, як вони цього не розуміють. Я... А вони звідси, з цього міста, самі тут народилися, жили. що Це ж не то, що вони, там весь час прожили. вони всі з Донбасу. І та, і та. Та з сніжного та з бахмуту. Але багато років вже живуть там. Я фотографую ну, те, що можна, кажу: ось, зруйнували оце, попали сюди. Ось, зруйнували оце, попали сюди. Я... Я говорю, очі, розкрийте. Ні, вони не чують. Я говорю, який Зеленський, коли він повинен був здаватися, як він тільки два роки як президент? Які вісім років тому він кому він повинен був здатися? Вони мелють таке, вони навіть не розуміють, що вони кажуть. i've sent uh, a lot of pictures with crashed houses to my sisters because they was born here in ukraine, but they've been living a long time in russia. and they didn't believe me. they decided it's all fake. and that was very hard for me and for my mom as well, because all the time we was quite friendly with them, but they just listen and believe those things that the russian government tell him. Even if I'm proving them, if I'm sending them photos and I'm telling that I saw it by my own eyes, they don't want to believe that.